Насильство проти дітей – це глобальна проблема у системі захисту дітей майже у кожній країні. Україна, звісно, не виняток. На жаль, у всьому світі ми спостерігаємо різні види насильства проти дітей, починаючи від психологічного, закінчуючи фізичним, сексуальним та іншими – булінг тощо. У нас чіткої статистики в країні поки що немає. Причини різні. Причини насамперед у тому, що люди просто не рапортують про випадки, на жаль. Гроші на центр виділили Миколаївська міська рада та представництво дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні. Тут зробили не тільки барнахус. Працюватиме мобільна група і притулок для людей постраждалих від домашнього насильства. Вони знаходяться в одному приміщенні, різні входи є. Тобто один суб'єкт іншому заважати абсолютно не буде. Але якщо дитина постраждала від домашнього насилля і прибула із опікуном чи матір'ю, вона може зупинитися на деякий час у притулку, бо він поряд. Виконані ремонтні роботи, 1,5 мільйона було виділено на ремонтні роботи самого притулку. Через департамент житлово-комунального господарства ми також зробили благоустрій території. В центрі вестиметься комплексна робота. Медики, поліція, юристи, психологи взаємодіятимуть між собою. Працюють за моделлю барнахусу. Оця модель, оцей проект, який ми сьогодні презентуємо, це якраз є практична реалізація цього принципу забезпечення найкращих інтересів дитини. Тому що справді Наїра дуже детально спробувала описати вам, що як тільки з'являється потерпіла чи свідок відповідного протиправного діяння дитини, і ми знаємо про цей факт, дитину ми не водимо чи возимо по там кількох інституціях, а дитина, тому що вона вже так є потерпілою або наслідок свідку того, що вона була очевидцем певних подій, в неї вже певна травма є, да, психологічна. Протягом року на Миколаївщині зафіксовано 189 правопорушень по відношенню до дітей. У барнахусі правоохоронці проводитимуть допити постраждалих від домашнього насильства. За допомогою комплексної роботи між поліцією, прокуратурою та психологами мають зменшитися терміни розкриття злочинів. Перший такий центр відкрили у Вінниці у червні. У нас вже є 3 кейси і по 2 кейсам суд вже визнав як доказову базу застосування барнахусу. Це дуже важливо і ми вважаємо, що це буде таким практичним поштовхом до створення таких моделей у всіх регіонах. Центр розпочне роботу з січня 2022 року. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.